Чим ми корисні для світу? Я прочитав про котів дуже цікаві речі, повідомив Тарасик. Вчені дослідили, що ці тварини читають наші думки, дивлячись нам в очі. Так що їх не обдуриш. І не тільки коти, погодилась Оля. Рослини ще при наближенні до них відчувають, що їм хочуть нашкодити. Тому моя бабуся, навіть зриваючи рослинку на чай, просить в неї вибачення. Просто дехто вважає, що людина має право всім розпоряджатися в природі і берегти лише те, що вважає корисним для себе. Я теж думаю, що завжди треба пам'ятати, чим ми корисні для світу, сказала Оля.